Ангеліна з Одеси. Однак все життя мріяла жити на Закарпатті. І наступні 5 років дівчина буде ужгородкою, адже вступила на навчання в УЖНУ. Я хотіла жити на Закарпатті, тому обирала навчальний заклад саме тут. І так мені подобаються іноземні мови, тому вирішила зв'язатися саме з ними. Для себе обрала навчання на факультеті іноземних мов. В майбутньому хоче бути перекладачем. Варто додати, факультет нині у п'ятірці найпопулярніших в УЖНУ. Однак є і спеціальності, які користуються меншим попитом. Так, аби заповнити набір на французьку філологію, декану Михайлу Рожко доводилося навіть закликати студентів до вступу через соцмережі. Не обійшлося без роз'яснень по ще одній спеціальності. На жаль, щороку нам приходиться пояснювати багатьом абітурієнтам, їх батькам, обираючи спеціальність. Ми маємо 2 спеціальності філологічні, на ту ж англійську, чи німецьку, чи французьку. Одне – філологія, англійська мова і література, чи філологія, німецька мова і література. І маємо 0,14 – середня освіта, англійська мова і література, або середня освіта, німецька мова і література. Так само біологія, фізика, історія і так далі – це ті спеціальності, які вчать, готують вчителів для середньої школи. Чомусь замість того, щоб дати нормальну назву «вища освіта», там педагогічна, чи вчительська, чи освіта з підготовки вчителів для середньої школи, назвали 0,14 – середня освіта. І що дітки в селах, що їх батьки часто не розуміють, кажуть, ми не хочемо на середню освіту, ми вже маємо середню освіту, ми хочемо вищу освіту. Користуються попитом і спеціальності юридичного факультету, історичного, медичного. Більше 100 заяв цьогоріч подали і в Українсько-Угорський інститут. Заяв подано більше 100. Цього року більше вступників, ніж минулоріч. Все залежить від спеціальності, але взагалі в нас активність досить хороша цьогоріч. Цьогоріч в УЖНУ виявили бажання навчатися більше 2000 абітурієнтів. Вступна кампанія триває. Магістри мають визначитися до кінця дня 10 серпня. Це їхні накази на їхнє зарахування буде 11 серпня. Ну і за контрактом можуть бути до 30 вересня, можемо зараховувати вступників. Накази на зарахування до вишу подаватимуть 30 вересня. До 30 серпня вступники мають право реєструвати електронні кабінети та подавати свої заяви на вступ.